Закордонський навчально-виховний комплекс – це маленький оазис, де діти, починаючи з дитячого садочка, поступово крокують по країні знань. У цьому році в НВК буде навчатися 73 учні, з яких 18 отримують дошкільну освіту у дитячому садку, а 14 – це першачки. Вчителька початкових класів Кордонського НВК Тетяна Варварук характеризує перші 4 тижні вересня як період адаптації. Кожного ранку ми з ними спілкуємося. Ще з самого ранку ми проводимо ранкове коло, де дітки відкриваються, не соромляться розповісти про себе, привітатися, побажати гарного дня всім учням. Велику роль грає настрій. Це теж нововведення нової української школи. Дітки, деякі приходять з гарним настроєм кожного дня, кожного ранку. Вони відразу виставляють, де веселий, в нас соняшник, смайлик. Почали ми вчити цифри, букви, в нас іде ігрова така форма. І діти, дійсно, вони відкриваються. Якщо емоційний стан першачків – це важлива складова навчального процесу, то для старшокласників позитивні емоції – це мета кожної перерви. Свою неповторну атмосферу активного відпочинку старші діти роблять самі. Для цього вихователі впровадили новий шкільний експеримент під назвою «Рухлива перерва». Так, на свіжому повітрі діти збагачують киснем легені, роблять танцювальну фізкультуру, деякі навіть приспівують. Фактично, такі перезавантаження між різними предметами дозволяють прискорювати не лише кровообіг, а й навіть поліпшувати імунітет, впевнена вчителька початкових класів Кордонського НВК Тетяна Варварук. Рухливі перерви, що це за експеримент? Ну, раніше у нас була просто звичайна ранкова зарядка, яку ми проводили. Потім таке нововведення під музику, різноманітні цікаві рухи, які виконують діти. Так вони з цікавістю роблять. Дітки такі активісти, вони приймають активну участь у всіх художніх самодіяльності школи. Ми ходимо з ними виступати в будинок культури. Вони є помічниками рухливих перерв. Вони допомагають, рухи знаходять, пісні. Всіляка підтримка навчально-виховного комплексу із боку підприємців та депутатського корпусу є запорукою комфортного навчання вихованців НВК. Про це каже його директор Людмила Чернега. Є у нас якби наче постійні спонсори, які відгукуються на наші потреби. Це і депутат районної ради Семенов Олександр Вікторович, це і наш житель, колишній учень нашої школи Ротар Ігор Ісидорович, це, звичайно, і депутати обласної ради Кутатиладзе Олег Джумберович. Звичайно, хочу сказати, що наші підприємці, не тільки ці, що я назвала, також відгукуються на наші прохання і допомагають хто чи може. Народитися тут та кожен день починати на березі Телігульського лиману, одного з найчастіших лиманів північно-західного Причорномор'я, це, мабуть, особлива нагорода. Екологічний патруль та захист унікального природного комплексу, який має міжнародне значення, такій культурі навчають старшокласників у Кордонському НВК. А ось любові до рідної землі та малої батьківщини вчать на уроках історії у шкільному краєзнавчому музеї. Ще не один школяр не виходив звідси байдужим, розповідає учень 9 класу Віталій Унгурян. Історія грає дуже велику роль, тому що без історії не буде майбутнього. Ми повинні знати минуле та теперішнє нашої держави. Краєзнавчий музей створювали старанно та з натхненням за допомогою всієї громади кордону. Про це розповідає керівник краєзнавчого гуртка Анатолій Хромець. Взагалі зібрано колосальні матеріали, які, мабуть, у великих музеях немає. Так що ми цим гордимося, бо тут ми починаємо вивчити свою історію, свого рідного краю. Ми от сюди приходимо для того, щоб вивчити історію, навчити дитину по-іншому дивитися на світ. В сучасному світі взагалі це дуже глобальна проблема, яким стане українець. А я думаю, що українці стануть дійсно такими патріотами і будуть надійною опорою своєї держави. Від історії столітньої давнини до історії сучасної України такий важливий діапазон знань отримує на уроках в краєзнавчому музеї Вікторія Третьякова, учениця 9 класу. Взагалі мені подобається весь музей, але найбільше я люблю проглядати історію своїх батьків, як вони тут навчалися. Я також, мені дуже подобається дивитися історію тих, хто боровся за нашу країну, віддав своє життя та створив для нас краще майбутнє. Також я люблю продивлятися речі, які поприносили також бійці АТО.
Ще маленькі і вже дуже дорослі, рухливі та талановиті. Всі дуже різні та індивідуальні, але закохані у свій мальовничий край. Так виховують дітей у кордонському НВК, задля того, щоб вони росли гідними громадянами своєї країни. Саме їм належатиме у найближчому майбутньому розвиток свого рідного краю, своєї малої батьківщини.